Бойовики тиші на Донбасі не дотримуються. За минулу добу майже десяток разів відкривали вогонь по опорних пунктах наших бійців. З БМП, гранатометів та кулеметів противник обстріляв Зайцеве на Луганщині. З мінометів гатив біля Талаківки, Водяного, Широкиного і Авдіївки на Донеччині. Втрат та поранених, за даними штабу АТО, немає. Наші кореспонденти побували напередодні на лінії фронту. Ділянка фронту поблизу Новоолександрівки залишається однією з найнебезпечніших на лінії зіткнення в Луганській області. Окопи та бліндажі противника зовсім поруч. Ось із цих висот ворог обстрілює наші позиції з кулеметів і гранатометів. Тобто для того, щоб ми давали відповідний вогонь, відповідно, щоб вже компетентні органи місії, там ОБСЄ, ООН, фіксували обстріли з нашої сторони. Ну, звісно, ми на провокації не подаємося. Днями українські військові відновили контроль над Новоолександрівкою. Армійці просунулися вперед на 2 кілометри і сформували нову лінію оборони. Окупанти прострілюють цю місцевість із 3 боків. Там висота, там висота, там. Що з вооруження у них є? Все. У селищі залишилися 16 мирних жителів. Уже 4 роки вони живуть тут без електрики. Офіцери військово-цивільного співробітництва обіцяють невдовзі електропостачання відновити. А це вже Світлодарська дуга. Тут бойовики традиційно застосовують весь свій арсенал. Гатять з мінометів, обстрілюють з гармат БМП та з піхотного озброєння. Наші бійці повідомляють, нещодавно в противника відбулася ротація. З Росії прибуло нове командування. Окупанти намагаються навіть піхотою атакувати українські опорні пункти. Армійцям доводиться втихомирювати пориви ворога. 5-хвилинна готовність, ми дали гідну відсіч. Операція їхня сломана. Активність ворога відзначають і біля Авдіївки. Тут закріпилися наші десантники. Кажуть, бойовики до лінії зіткнення підтягнули техніку і навіть танки. Інтенсивно працює розвідка. Але наші бійці запевняють, сподіватися окупантам немає на що. Противник далі тих рубежей нікуди не продвинеться. Тому що тут народ настроєний, вооруження вистачає, дух бойовий. В принципі, я думаю, що це буде для противника більшим сюрпризом. То сопротивлення, яке тут буде їм наказано. Даніл Снісер, Ігор Левенок, Вадим Ревун. Новини телеканал Інтер. Напередодні бойовики обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію. Пошкоджено бетонні загорожі та перекриття, повідомили Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. За офіційною інформацією, постраждалих немає. Співробітники станції переховувалися в бомбосховище. Зараз об'єкт працює в штатному режимі.